надзвичайно складна ситуація по африканській чумі свиней. На сьогоднішній день тільки за 2015 рік вже є 11 випадків в 4 областях України. Це 2 випадки в Київській області, 1 випадок в Рівненській області, в Житомирській по одному і Чернігівська область аж 7 випадків. Знищено поголів'я, відшкодовані кошти, є проблеми з поголів'ям. При перших ознаках ми майже постійно на готовності, на півбойовій. Значить, контролюємо всю ситуацію, щодня звітуємо до Києва, з кожної дільниці державної в нашій області звітують в район, з району щовечора до кінця робочого дня звітують в головне управління ветеринарної медицини. Ми думаємо, що всі питання, які стосуються профілактики цього захворювання, для того, щоб зробити всі держбар'єри, дезінфекційні блоки і так далі, перевести наші підприємства сільськогосподарські на закритого типу роботи, ми це діло проведемо разом і департамент агропромислового розвитку, і разом з управлінням ветеринарної медицини Хмельницької області.